Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги програма «101 насторожі безпеки». Спекотне літо добігає до кінця. За цей час рятувальники ліквідували сотні пожеж, надали допомогу громадянам у різних небезпечних ситуаціях, були активними у профілактиці та спорті. Сьогодні у випуску. Надзвичайні події та їх ліквідація. У Ягорлицькій затоці завершено розмінування монітору «Ударний». У сільській місцевості створюється пожежна охорона. Навчання на підприємстві «Дану». У Херсоні відбувся міжнародний проєкт «Місто професій». Серпень став найбільш спекотним місяцем літа. Інколи до 30 разів за добу рятувальники виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах. Не обійшлося без загорань у житловому секторі. Щодоби в оперативних зведеннях фіксуються десятки пожеж на відкритих територіях, під час яких палають сухостої та сміття, пожнивні залишки на полях, лісові масиви. Площі й займань різні – від десятків квадратних метрів до кількох гектар. Загалом з початку року в екосистемах області сталося 946 пожеж на загальній площі 1278 гектар. Основна причина такої статистики – людський фактор. У Нижньосереговському районі за межами населеного пункту на відкритій території почав горіти легковий автомобіль. Вогнеборці оперативно пожежу ліквідували, а трапилась вона через перегрів двигуна. Водій транспортного засобу не постраждав. Бориславські рятувальники допомагали ліквідувати наслідки дорожньо-транспортної пригоди. З метою недопущення займання розлитого пального на проїзній частині, вони пролили територію аварії і відключили системи запалювання в автомашинах постраждалих у ДТП. Виникали пожежі і у приватних домоволодіннях. Так, посеред ночі загорівся будинок по вулиці Ярослава Мудрого у Бориславі. На щастя, господарі тимчасово проживали у літній кухні, а те, що горить їх будинок, виявив сусід. Пожежа сталася через коротке замикання. У Херсоні, де загорівся будинок по вулиці Університетській, ситуація дещо інша. Хоча господар не постраждав, та саме його необережність під час куріння призвела до займання домашніх речей в одній з кімнат будинку. Упродовж місяця рятувальники неодноразово виїжджали на надання допомоги у різних ситуаціях. Це відкривання дверей і транспортування хворих людей до карет швидкої допомоги, прибирання аварійних дерев з проїжджих частин та навіть прибирання кубла плазунів у приватній оселі. 6 серпня завершилися роботи по розмінуванню судна з боєприпасами, що затонуло під час Другої світової війни в Ягорлицькій затоці Голопристанського району. Судно, що затонуло ще з часів запеклих боїв у вересні 1941 року, було виявлене восени 2017-го. А у червні цього року, відповідно до розпорядження голови Херсонської облдержадміністрації, було розпочато роботи по його розмінуванню групою водолазно-саперних робіт обласного рятувального відомства. Кількість боєприпасів була по-різному. Першу частину, яка на поверхні була, ми зібрали більш скоріше. Але у зв'язку з тим, що ми працювали майже на межі заповідної зони, умови знищення вибухонебезпечних предметів не дозволяли нам знищувати великій кількості їх, а ми працювали обмеженими партіями, невеликими для збереження екосистеми. Загалом вилучено та знищено 1129 різнокаліберних артснарядів. Незважаючи на певні складності, рятувальники професійно та впевнено виконали свою роботу. Я дуже радий, що ми виконали велику роботу. Водолазно-саперною групою головного управління у Херсонській області розміновано корабель. Ми виконали те завдання, яке ставила ДСНС України перед головним управлінням Херсонської області. Море стало безпечніше приблизно на 2000 снарядів. Цікаво, що окрім боєприпасів, виявлені і інші предмети, якими користувалися під час служби члени екіпажу. Скоріше всього, або з каюти капітана, або з боцмана чернильниця маленьку підняли. Різноманітні інструменти, тобто там щотки по металу, машки, якими палуби драїли, елементи зв'язку, тобто там були телефонні трубки, різноманітні там, допустимо, манометри, вимірювачі тиску. Ці знахідки будуть передані до музею морської академії. Після завершення розмінування у місці, де затонуло судно, була проведена літія за загиблими моряками. Як відомо, в морі пам'ятників не ставлять, а за морською традицією, на честь мужності та самопожертви екіпажу, монітора на воду спустили вінки.
На Херсонському об'єкті «Данон-Дніпро» відбулося показове навчання щодо перевірки дій органів управління сил та засобів цивільного захисту у разі виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру. Основними завданнями – це відпрацювання плану локалізації, ліквідації аварійних ситуацій на потенційно небезпечних об'єктах, а також дії персоналу під час виникнення надзвичайних ситуацій, під час викиду хімічно небезпечних речовин, а також дії аварійно-рятувальних служб міста Херсона. За тактичним задумом, внаслідок розгерметизації сталася аварійна ситуація з викидом 100 кілограмів аміаку. Спрацювала автоматизована система раннього виявлення витоку та оповіщення персоналу керівництва підприємства про надзвичайну ситуацію. Потім оперативно збирається об'єктивна комісія з питань надзвичайних ситуацій для прийняття рішення щодо проведення невідкладних робіт. До прибуття формувань цивільного захисту перекривається доступ до місця аварії. Потрапляння значних об'ємів випарів аміаку у повітря – здатність спричинити отруєння, тому на об'єкті за умовами навчання виявився один потерпілий, якого транспортують з приміщення. Решта робітників евакуюються, скориставшись засобами індивідуального захисту та захисними халатами. Першою прибуває машина швидкої допомоги, і медичні працівники надають допомогу потерпілому. У цей час заїжджають спецмашини комунальної аварійно-рятувальної служби 10-ї і 20-ї ДПРЧ міста Херсона. Рятувальники прокладають рукавну лінію, подають воду і закінчують процес охолодження ємності та нейтралізації випарів аміаку. Співробітники аварійно-рятувального загону проводять заміри в місту допустимої концентрації аміаку, і робітники об'єкта повертаються на робочі місця. Навчання отримали оцінку добре. Сьогодні, по суті, відбулася подія, яка показала нам злагодженість дій об'єкту, персоналу об'єкту і самої першої групи, яка вступає в боротьбу з витоком аміаку, з цим небезпечним фактором. Співробітники компанії «Данон», вони мають навчання, мають всі засоби індивідуального захисту, і вони впоралися своєю задачею. У серпні відбулося офіційне відкриття команд місцевої пожежної охорони у Генічеському районі. Це стало можливим завдяки взаємодії керівництва рятувального відомства області та органів влади. Сталася довгоочікувана подія. Після 18 років перерви у селі Щасливцеве знову запрацювала місцева пожежна охорона. Керівник обласного рятувального відомства не приховує щирої радості. Я дуже радий, що керівництво громади приділяє велику увагу безпеці своїх людей і надіюсь на подальшу співпрацю з цим підрозділом пожежної охорони. В урочистій обстановці присутні стали свідками народження нової місцевої пожежної команди. Новостворений підрозділ у цілодобу у режимі буде надавати допомогу в ліквідації пожеж на території сільської ради села Щасливцеве і за необхідністю на територіях сусідніх сіл. Автомобіль їм передала Херсонська служба порятунку з повною комплектацією і оснащенням. І відтепер 9 співробітників на чолі з керівником МПО цілодобово перебуватимуть на варті спокою сельчан і відпочивальників курортного регіону. Після перерізаної символічної стрічки відбувся молебень з освяченням присутніх та пожежного автомобіля. Для громади це знакова подія ще в тому, що на півдні України у нас дуже багато пожеж в степу. Це також забирає дуже багато часу у пожежної команди з Генічського району. А деколи і навіть не вистачає пожежників на тушіння пожеж. В травні 2017 року почали розробляти проєкт реконструкції будівлі котельної. Ця будівля обладнана всім необхідним. І на сьогодні ми пишаємося, що в Генічному районі це за останні роки перша пожежна рятувальна команда. Про те, що подія важлива для району, свідчила особиста присутність його керівника. Хочу побажати всім офіцерам, всім працівникам служби МНС залишатися живими, виконувати повноцінно свої обов'язки, щоб люди відчували спокій, щоб відпочивальники оздоровлювались зі спокоєм. Для того, щоб захищати середовище навколо, ми маємо знати саме, що в Щасливцевській сільській раді, до речі, перший в Херсонській області відкрит сучасний пожежний пост. У Генічеському районі слова і справді не розходяться з ділом. У день святкування 27-ї річниці Незалежності України на території Генічеського району почала діяти вже друга місцева пожежна охорона в СМТ Рикове партизанської селищної ради.
Херсоні у Потьомкінському сквері відбувся інтерактивний проєкт «Місто професій», під час якого діти обирали собі справу до душі. Всім охочим була надана можливість ближче познайомитися з різними професіями, дізнатися про особливості та умови роботи, спробувати власні сили в виконанні елементарних завдань, з якими стикаються фахівці різних служб під час повсякденної роботи. Одну із презентацій організували співробітники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. У імпровізованому містечку про свою роботу розповідали пожежні, піротехніки, водолази, хіміки та інші фахівці служби порятунку. Також була представлена спеціальна та пожежна техніка, бойове спорядження та технічне обладнання, за допомогою якого рятувальники ліквідують різні надзвичайні події та рятують життя тих, хто потрапив у біду. Спасателі сьогодні показували бронежилети, всякі снаряди, вооружені. Дуже подобалось. Вживу це намного цікавіше, ніж просто бачити по телевізору. Особливо, коли тобі так добре розказують. Дякую нашій службі спасіння за такий чудесний день. Збірна команда обласного рятувального відомства взяла участь у змаганнях з пляжного волейболу серед працівників правоохоронних органів області. Змагання відбувалися на волейбольному майданчику у гідропарку і були присвячені Дню Незалежності України. У заході взяли участь 26 команд силових структур області, що входять до громадської організації «Динамо». Цього разу головний кубок турніру отримали рятувальники, які стали переможцями серед чоловічих команд. Всім призерам змагань вручені медалі, грамоти та цінні подарунки. Вітаємо наших хлопців з гідною перемогою і зичимо їм подальших спортивних висот. На цьому наша передача завершується. Пам'ятайте, що безпека – це основа життя. До нової зустрічі!